Добрий вечір, у столиці 17-та. Ви дивитесь випуск СТН на телеканалі «Київ», студія Олекса Кіпкало. Далі про таке. Абсолютна більшість українців підтримує унітарний устрій держави. Президент готовий це довести референдумом. На озері Глинка неподалік метро Либідська зупинили зведення споруди. Проти забудовника відкрили кримінальну справу. Велосипед у великому місті. У Києві з'явилась безкоштовна велошкола, де вчать, як безпечно проїхати мегаполісом. Унітарну модель держави підтримують майже 90% громадян України. Про це на першому засіданні Конституційної комісії у Києві заявив президент Петро Порошенко. При цьому глава держави зазначив, що готовий провести референдум з питання державного устрою України. Децентралізація при цьому не має нічого спільного з федералізацією. Україна була, є і, я переконаний, буде залишатися унітарною державою. І не тому, що ми з вами тут згори так вирішимо, а тому, що ми регулярно вивчаємо громадську думку. І можу вас запевнити, що за останній рік підтримка суспільством унітарної моделі побудови управління державою є дуже потужною. І на сьогоднішній день складає майже наближається до 90%. Ситуація в зоні АТО залишається неспокійною, проте наші військові утримують периметр оборони і не дають змоги зведеним російсько-сепаратистським бандам просунутися вперед. За даними РНБО, хаотичні провокації бойовиків тривають по всій лінії зіткнення. Також зафіксований випадок застосування артилерії по наших позиціях. Найгарячіші точки протистояння – це район Донецького аеропорту, передмістя Маріуполя та Горлівки і район міста Щастя. Біля Маріуполя учора зафіксували польоти 12 безпілотників. За минулу добу внаслідок бойових дій 4 військовослужбовців загинули, один отримав поранення. Крім цього, в районі селища Широкине внаслідок порушення правил безпеки дорожнього руху на міні підірвався позашляховик Збройних сил України, внаслідок чого двоє українських військовослужбовців загинуло і один поранений. В інституті фізики пожежі не було. Як повідомляє сайт ДСНС, в одному із корпусів на третьому поверсі в кабінеті бібліотеки сталося коротке замикання без подальшого горіння у розподільчій коробці. Співробітник інституту, побачивши іскріння проводів, викликали рятувальників. Ті осередки вогню не виявили і повернулися до місця розташування підрозділу. Скандальне будівництво у Десятинному провулку вже давно мало б зупинитись. Є ухвала Київради від 12 лютого. Але робітники продовжують зводити поверхи. Історія цієї землі і того, що відбувається зараз, в сюжеті Світлани Жайворонок. Землю під будівництво в історичному місті на Замковій горі віддали Українській православній церкві Київського патріархату. Генпідрядник старанно виконує свою роботу і швидко зводить висотку. Кияни вважають, що забудова знищила цінні історичні артефакти, вік яких щонайменше 3000 років. На глибині 5 метрів відкрились дубові сруби. Дальше открылся еще один ландшафт. В общем, там слоями шли поселения, которые открывались во время этих раскопок. И эта работа не была закончена. Просто стали вбивать сваи и строить сверху вот это вот одоробло. Генпідрядник закиди спростовує. Все велося в рамках закону. Это не так. Подтверждение тому есть документы по результатам работы археологической экспедиции, вот, где были обнаружены исключительно рвы фундаментные, но самих фундаментов обнаружено не было. Активісти наполягають, будівництво знищило і архітектурну пам'ятку – будинок настоятеля Андріївської церкви. Це був дім протоиерея Підвисоцького настоятеля Андріївської церкви. Іменно тому церква отримала цю землю. Церква довела дім до аварійного стану, знесла його, уничтожила повністю фундаменти західного палацу Володимира X віку. А ще, наголошують активісти, новобудову звели вище, ніж це передбачають правила. Генпідрядник порушень не визнає. Ми повинні виконувати проєктування будівництва об'єкта, не перевищає існуючу застройку по Дістійному переулку. На сьогоднішній день здання, яке знаходиться на углу Дістійного переулку і вулиці Володимирської, воно є зданням, яке має висоту вище, ніж наш об'єкт. Єдина висота, яка можна у цього будинку, це врівень з сусіднім будинком. В даний момент висота здання складає 32,7 метра. Тобто там є конструкції 9-го етажа. У цього будинку, як ви бачите, 3 етажа. Відповідно, 6 етажей різниця.
Зупинити будівництво, допоки не з'ясують всі обставини, вирішила Київрада 12 лютого, а за місяць привести будівлю до вимог чинного законодавства. Чи виконує забудовник це рішення, приїхала з'ясувати комісія. На час її присутності роботи на об'єкті не велися, однак виявилося, що це швидше виняток, ніж правило. Забудовник це позиціонує як консервацію об'єкту в даному випадку. Для того теж треба буде, щоб дали фахівці відповідні заключення. Чи це консервація, чи це добудова, чи продовження будівництва і так далі. Домовилися, що всі сторони суперечки підготують до середи свої аргументи за і проти. Далі комісія у складі фахівців до кінця тижня визначиться, чи дотримується забудовник закону і винесе своє рішення на розгляд Київради. Мер Києва Віталій Кличко розпорядився якнайшвидше розібратися з усіма незаконними забудовами столиці. Світлана Жернок, Роман Тимошевський, телеканал Київ. За дорученням мера Києва було зупинене незаконне будівництво поблизу озера Глинка. Скаржитись на забудову берега водойми мешканці почали ще кілька місяців тому. Під час перевірки міськадміністрацією з'ясували, що жодних дозвільних документів на землю немає. Забудовник подав на реєстрацію лише декларацію, згідно з якою на ділянці мала відбуватись реконструкція нежитлової будівлі. На будмайданчику ж ніяких споруд не виявили. Натомість на території стоїть спецтехніка та вже почалось заливання фундаменту. Представники міської влади дали доручення знести паркан довкола будівництва, усю техніку вивезти. На самого ж забудовника чекає кримінальна відповідальність. Це очередна спроба методом самозахвату і узаконювання. Така дуже сіра схема була оформлена судовим решением права собственности на здание 600 метров и получена декларация на реконструкцию здания в формате. Как вы видите, никакого здания здесь никогда не было и нет. Мы больше не будем терпеть такие действия и вот в данном ситуации сегодня будем, скажем, вывозить все то, что вы здесь видите, на штрафплощадку. Пусть потом собственники этой техники судятся с городом, пытаются ее вернуть. С приводу того, что я вижу техники стільки, поверьте мне, теперь будем вживати заходи до тех, кто пришел, привез сюда технику незаконно. Працює зараз слідчо-оперативна група. Мабуть, сьогодні буде порушено кримінальне провадження по самоуправству. У столиці відкрили безкоштовно щотижневу велошколу. Курс триває лише одне заняття. Відвідати уроки з правил дорожнього руху можна у різних районах міста. На першу лекцію сходив Богдан Бур'яненко. 6 місяців було навчання, розпочалися. Щонеділі о 12 дня у 7 районах столиці інструктори розповідають правила дорожнього руху для велосипедистів. На урок може прийти будь-хто, втім має прихопити обов'язковий атрибут – велосипед. Тут можна дізнатися, як правильно проїжджати велосипедом складні розв'язки, робити повороти ліворуч, тому що це один з проблемних моментів, як проїжджати перехрестя, ну і взагалі поводити себе в потоці разом з автомобілями. Заняття проходять у 2 етапи. На першому – теорія. Інструктори вчать не лише правил дорожнього руху, але й велосипедних хитрощів. Поворот ліворуч, якщо велике шосе, взагалі не можна робити. Тобто поворачувати ліворуч можна лише тоді, коли у нас не більше 2 смуг руху на дорозі. Після лекції – практика. Велосипедисти разом з тренерами вирушають на навчальну прогулянку, аби закріпити матеріал. Поїздити з іншими любителями роверів вирішив і Володимир. Чоловік усе розлучається із двоколісним другом, аби вразити інших, навчився їздити спиною вперед. Спиною вперед, іменно спиною. Так от ми спину вперед, так? А потім, як звичайно, раз і поїхали. Ну і поїхали. У велошколі лише поповнив свої знання, розповідає Володимир. Для інших учнів було й багато нового. Я початківець на велосипеді, особливо у місті, тому для мене було багато нової цікавої інформації. Буду намагатись цього дотримуватись. У школу можна записатись на сайті Асоціації велосипедистів Києва. Заняття проходять на Контрактовій площі, Хрещатику, Оболонській набережній, у парках Позняки, Нивки та Перемога, а також біля входу до експоцентру України. Навчання безкоштовне. Богдан Бриненко, Олександр Баний, телеканал Київ. Після блоку новин в ефірі телеканалу «Київ» дивіться програму «У центрі уваги». Її вестиме моя колега Наталя Денисенко. Наталя, радий вітати. Про що програма, ніхто в гостях.
Вітаю, Олексу. У центрі уваги буде тема тарифоутворення і проблеми його прозорості. Вона викликає підвищений резонанс останнім часом, особливо враховуючи те, що за даними громадських організацій, що проводять публічний аудит тарифів на житлово-комунальні послуги, цифри, доведені до населення, є завищеними щонайменш удвічі. Гості програми Максим Гольдерб, директор громадської організації «Публічний аудит», Олексій Кучеренко, міністр ЖКГ України 2007-2010 років, голова Всеукраїнської громадської організації «Спілка власників житла України». Як завжди, глядачі зможуть поставити власні запитання нашим гостям. Почнемо одразу після новин. Олексо, продовжуйте. Дякую, Наталю. В мене все на цю годину. Наступний випуск. Дивіться о 19-й. Зараз спорт. В ефірі новини спорту. Вітаю вас. Українська шахістка знову найкраща у світі. Українка Марія Музичук перемогла на чемпіонаті світу у Сочі. Для цього у четвертій партії фінального матчу в класичній шахи вона здолала росіянку Наталю Погоніну. У фіналі Марія в усіх партіях не дала жодного шансу своїй суперниці. Вигравши другу зустріч і зробивши нічиї з позиції сили в інших трьох, наша шахістка тріумфувала з загальним рахунком 2,5 на 1,5 і стала третьою українкою в історії, яка виграла чемпіонат світу. Український гімнаст Олег Верняєв не збирається спинятися на досягнутому і продовжує завойовувати медалі. Киянин вихідними тріумфував у Словенії. Там він переміг на етапі Кубка світу зі спортивної гімнастики. Цього разу українцю підкорився гімнастичний кінь. Варто зазначити, що Верняєв зараз є одним з головних претендентів на звання найкращого українського спортсмена минулого року за перемоги на чемпіонаті світу та Європи, щоправда, в іншому виді – на брусах. Міжнародний день спорту заради розвитку та миру сьогодні відзначає весь світ. Наша держава, звісно, не залишилася осторонь. По всій країні тривають спортивні заходи, приурочені до свята. А у приміщенні головного стадіону країни НСК «Олімпійський» відбулося підписання резолюції миру між спортивним керівництвом країни та представництвом ООН в Україні. З української сторони резолюцію миру підписали міністр молоді та спорту Ігор Жданов та президент Національного комітету спорту інвалідів Валерій Сушкевич. Також були нагороджені найкращі атлети та тренери з неолімпійських дисциплін та найактивніші волонтери у сфері спорту. Знаєте, в мене сподівання, що ця ідея може перерости в хвилю європейську, загальноєвропейську і світову. Тому що те, що торкається цієї ситуації, що спорт може і мусить сьогодні впливати на мир в світі, на мир в Європі і на мир в українській державі. Всі паралімпійці, всі дефлімпійці виступають з ідеєю об'єднати світ весь навколо України, навколо миру в Україні. А якщо буде мир в Україні, це шлях до миру в Європі. Це остання інформація у цьому випуску. До зустрічі!